Кожна друга лампа у домівці українців світить завдяки атомній енергетиці, а це половина українського ринку електроенергії. Третій міжнародний круглий стіл конференція «Перспективи впровадження інновацій у атомну енергетику» відбувся у Києві. Під час заходу фахівці дискутували, яким чином підвищити рівень розвитку атомної енергетики України. Більше про події розповість Ася Хазова. 7 десятків науковців, представників вищих навчальних закладів, енергоатому та приватного бізнесу з України, Канади, Литви та Франції обговорили перспективи розвитку атомної енергетики у нашій державі. Зокрема, на конференції молоді науковці показали свої розробки. Безпека – пріоритет для атомної енергетики, розповідають організатори. Ядерні енергоблоки не впливають на клімат. Представлені розробки стосовно підвищення безпеки атомних електростанцій, а саме пасивних систем безпеки, тобто таких систем безпеки, де не потрібен вплив людини. Також сьогодні були розглянуті можливості використання спільного використання електроенергії та теплоти атомних електростанцій для виробництва водню і аміаку з подальшим розвитком маневрових потужностей. А саме для того, якщо, наприклад, споживання електроенергії зранку зростає, то замість спалювання вугілля, яке виділяє СО2 та інші шкідливі речовини, ми можемо спалювати водень. Також Костянтин Сімейко розповів, що серед представлених розробок була така, що сприятиме розвитку нафтовидобувної галузі в Україні. Каже, що атомні реактори можна використовувати для видобутку нафти, і це цілком безпечно. Причому цей проєкт має окупитися за 4 роки. Крім того, Інститут проблем безпеки атомних електростанцій представив розробки, які вже впроваджені в Китаї. А це є значним досягненням для української науки. Треба шукати шляхи забезпечення споживання населення в електроенергії, стабільні, мощні, з малим вибросом СО2, а це якраз іменно те, чим і є атомна генерація. Тому багато в сучасному світі не то, що обращають внимание на атомну енергетику, не то, що підтверджують необхідність дальнейшого розвитку, а, собственно, ставиться вопрос уже немножко в другому контексті. А вообще, возможно ли развитие человечества на современном уровне и в перспективе без больших источников енергії, коими являється атомна генерація. У свою чергу Володимир Бронніков, президент ГО Українського ядерного товариства, зазначає, що перед атомною енергетикою України стоять серйозні виклики, адже потрібно розробити обладнання, підготувати нових фахівців, які будуть вже переналаштовані на нові технології, на нове розуміння атомної енергетики, яка зараз приходить в Україну і орієнтована на європейські стандарти. Проте у цьому, в першу чергу, має сприяти державна політика. Должна быть политическая воля. Все начинается с нее. Мы должны напрячься и начать работать, концентрировать усилия специалистов, ученых, преподавателей, учителей школ на этом направлении. Если мы сконцентрируемся, выкуется интеллект і уміння сторони, людей сторони. Один із пунктів резолюції передбачає невідкладний початок процедур для будівництва нових енергоблоків АЕС за сучасними технологіями з високим ступенем локалізації виробництва. Я вважаю, що на виході цього десятиліття у нас повинна з'явитися нова атомна енергетика. Оскільки ми повинні робити все своєчасно, нам это просто необходимо. И сейчас вот эти проекты, они идут на то, что ими на них могут работать люди, уверенные, что, как мы говорим, там скрытая безопасность есть, внутренняя безопасность. И никогда не произойдет больше таких, как аварий, як на Чорнобильській, як це Фукусіма. Уже в наступному десятиріччі на Хмельниччині з'явиться перший блок, який буде стартовим для допалювання топлива на інших блоках. Для його будівництва застосують інноваційні технології. Ася Хазова, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».